звучали, чи він відбувся на будку конкретно для цього місця, чи це малося на увазі виготовлення сферичної будки в вакуумі, яка потім ставиться вже там, де вона потрібна. Як це взагалі відбувалося? Ні, ми навіть на цю, тобто вона може використовуватись як тимчасово, вона працює, поки реставрується стара і повертається назад з обладнанням, а ця переноситься на інше місце і так по колу, типу, ми замінюємо ніби отою новою тимчасово, поки реставрується автентично і нашпиговується новим обладнанням. Ну, це дуже детальне питання, але ми можемо підготувати відповідь на нього. Ну, тобто я чітко про те, як це відбувається тендер, не знаю.